Привіт, друзі! Готую печиво з пісочного тіста з абрикосовим джемом. Головними критеріями випічки з даного тіста є його розсипчаста структура та його ніжність, а приготувати цей смаколик легко та просто за лічені хвилини. Просіяне борошно додаю вершкове масло або маргарин гарної якості. Для зручності вершкове масло можна трохи охолодити, щоб простіше з ним було працювати, а потім порізати ножем у вигляді кубиків або натерти на терці, або ж просто розім'яти руками. Розтираю до отримання крихти, додаю цукор, розпушувач, дрібку солі та перемішую. Повний список інгредієнтів ви можете почитати, як завжди, в кінці відео та в описі до відео. Далі додаю яйця та вимішую тісто. Довго вимішувати не потрібно, досить його зібрати в комок. Тісто м'яке та не липне до рук. Загортаю його в пакет або харчову плівку та кладу в холодильник на 20-30 хвилин. З охолодженим тістом буде простіше працювати. Охолоджене тісто розділяю на дві частини. Припорошую борошном поверхню стола, качалку та тісто. Розкачую не дуже тонко, але і товстим воно не повинно бути. В мене приблизно товщиною 2-2,5 мм. Не варто розкачувати дуже тонко, для того, щоб отримати більшу кількість печива, адже воно вийде занадто хрустким та ламким. Вирізую фігурки з тіста парну кількість, тобто по дві однакових, одну з яких не чіпаю, а в іншій вирізую кружечок чи будь-який інший орнамент. З залишків тіста знову формую кулю та продовжую вирізувати печиво. Перекладаю на застелене пергаментним папером деко і випікаю 8-12 хвилин в розігрітій духовці при температурі 180-190 градусів. Час випікання залежить від товщини печива. Варто також звернути увагу на якість пергаментного паперу. У мене силіконізований. Якщо є сумніви, краще змастити олією без запаху. Готове печиво одразу виймаю з духовки, перекладаю на тарілку, даю охолонути. Для начинки можна використовувати варення, джем або варене згущене молоко. Змащую джемом. У мене сьогодні ароматний абрикосовий джем. Зверніть увагу на його яскравий колір. Закріплю відео його приготування, за бажанням можете також переглянути. Беру печиво без отвору, змащую його джемом та накриваю печиво отвором. За бажанням можна присипати цукровою пудрою. Важливий момент, щоб печиво зберігало ніжну структуру, варто накрити тарілку харчовою плівкою. Печиво ароматне, нарядне та смачне. Смачного! Готуйте із задоволенням та гарним настроєм.